самоцитування, посилання чи зловживання. Говорячи про самоцитування, ми завжди уявляємо собі або з точки зору автора, або з точки зору видання. Чому? Або автор посилається на свої роботи, або видання, скажімо, закликає або пропонує своїм авторам посилатися на публікації із цього самого видання. Наразі я хотіла поговорити про самоцитування як приналежно до автора. Я обробила достатньо великий масив інформації, то є і публікації, і сторінки в інтернеті, і блоги, і форуми в пошуках інформації про самоцитування. І зробила такі, скажімо, схемку щодо слів, які асоціюються саме із самоцитуванням. Перш за все, маніпуляція. Самоцитування є одним із способів, який автор використовує для того, щоб, скажімо, певним чином збільшити свої наукометричні показники і таке інше. Еготизм, тобто самозакоханість автора, бажання, скажімо, привернути увагу до своїх робіт, в кінці кінців потішити самого себе тим, що в нього є гарні дослідження і публікації. Примус. Примус з боку або керівництва самого автора, або організації цитувати свої роботи, або роботи, які він є співавтором. Саме реклама. Реклама власного дослідження в той спосіб, що автор цитує свої статті, свої дослідження. Марнославство. Тобто, зазвичай, скажімо, занадте захоплення самоцитуванням призводить до, скажімо, дуже гарного авторитету в певних колах науковців і таке інше. Обмеження. Тобто обмеження щодо того, скільки може бути самоцитування відносно до журналу, відносно до автора і взагалі як феномен самоцитування. Покарання. Чи має бути покарання щодо журналів воно є, чи до авторів щодо надмірності у самоцитуванні. Надмірність. Виняток. Є насправді галузі, є автори, які не захоплюються самоцитуванням, але знов-таки це є виняток. Егоїзм, зрозуміло. Гра, тобто певна схема, певна стратегія, яку розробляє автор або співавтори для того, щоб поширити свої публікації, в той же час збільшити свої наукометричні показники. І кричуще наочне. Тобто, якщо автор захоплюється, зловживає, рано чи пізно, це є наочне і, на жаль, занадто очевидне. Чому самоцитування? Коли варто цитувати самого себе? Якщо ми цитуємо заради того, щоб підкреслити, що те, про що ми пишемо наразі, є продовженням нашого власного дослідження. Тобто, подальше заглиблення у тематику, розкриття і такі інші подальші експерименти. Критика або підтвердження власних результатів за рахунок проведення додаткових досліджень. Якщо то було повторне дослідження або продовження дослідження, яке в інший спосіб підтверджує результати, які вже були отримані, або навпаки спростовує їх, то варто про це сказати, тим самим, скажімо, підкреслюючи серйозність своїх намірів і подальших наукових досліджень. Посилання на публікацію, які сам науковець є одним з N авторів, те, про що говорили. Тобто, якщо стаття має дуже багату кількість авторів, і ми, на жаль, не можемо визначити, яку роль грає той чи інший автор. І якщо автор хоче підкреслити серйозність своєї участі у дослідженнях, які було опубліковано, він намагається в такий спосіб процитувати, послатися на публікацію з подальшими роз'ясненнями. Чому зловживання? Бажання відомості в науковому світі, самореклама. Мене не цитують, значить, я процитую сам себе і знов-таки це цитувати. Бажання отримати більше цитувань, збільшити власні наукометричні показники. Примус з боку керівництва цитувати статті, в яких сам науковець міг би виступати співавтором. Тобто мова йде про те, що, як правило, керівництво пропонує включити себе у співавтори статті і потім, відповідно, запропонувати або примусити посилатися знову на ті самі статті, яких знов-таки цей нещасний автор є співавтором. Це самозакоханість автора. Я люблю себе, свої дослідження, і чому мені не цитувати себе і свої дослідження відповідно.
Бажання редакційної колегії збільшити показник імпакт фактору за рахунок саме цитувань. На жаль, є такі випадки, коли подаєш статтю питання і просять розширити перелік літератури. І зазвичай за рахунок тих публікацій, які вже були опубліковані, і це можуть бути і публікації до самого автора. Чим більше авторів статті, тим більше самоцитувань. Тобто, якщо публікація має 2, 3, 4, 5 тисяч авторів, то відповідна кількість самоцитувань збільшиться. Хто зловживає? Кілька цифр. Тобто, за даними самого Джона Лоренс, на першому місці, причому в усіх галузях, це Сполучені Штати Америки, на всі цитування половина – це самоцитування. На другому місці – Китай, і на третьому – Великобританія, і Україна, мабуть, на щастя, на 41-му місці. Тобто кількість самоцитувань відносно цитувань не є такою великою. Галузі лідери самоцитування – хімія та астрофізика – 31%, молекулярна біологія – 26%, геонауки – 21%, нейронауки – 18% і медицина. В медицині самоцитування не менше. Як уникнути? Цитувати власне до цитувати необхідності посилання на попередні дослідження для спрежування, спростування сумніву щодо минулих результатів. Поставити питання, чи варто посилатися на власні роботи, чи варто віднайти щось нове і тим самим збагатити свою публікацію і, відповідно, розширити межі свого дослідження. А може все-таки надмірне захоплення своїми вдалими результатами, публікацією вданою в провідному науковому виданні рахувати до власних дослідження. Чи є в цьому всьому межа? На це, на жаль, відповіді я не знайшла, але в одному із обговорень теми самоцитування на ресурсі ResearchGate я знайшла дуже гарну фразу. Однак, насправді, є межа самоцитування і ця межа врядність. Дякую дуже за вашу увагу, за вашу